на 777 пригоди всім. Боєздатність ядерної тріади Російської Федерації підтримуватиметься на найвищому рівні для того, щоб забезпечити, виявляється, стратегічний баланс у світі. Е, воно для чого? Нічим не шантажують, нічим не погрожують. Бомбити Сибір чи світ не планують. А отак, хочуть баланс у світі забезпечити. Про це заявив міністр агресії Російської Федерації Сергій Кужугетович Шойгу. Він зазначив, що таке завдання перед ним поставив Путін з урахуванням характеру військових загроз і військово-політичних ризиків. Ну і, звісно, нагадав, що це ядерна їхня тріада, від якої, правда, мало що залишилося, принаймні від цих двох компонентів. Компонента армії і компонента флоту більш ніж знищена в Україні. Майже 400 тисяч ліквідованих російських окупантів і 20% флоту Чорноморського, якого поменшало через успішну роботу наших Збройних сил та спецслужб. Ну, чим погрожує цього разу Кужугетович, давайте почуємо. З учетом характеру воєнних угроз і воєнно-політичних рисків Верховний Главнокомандуючий поставив перед нами ряд первоочередних і системних задач. Одна із ключових – поддержання на самому високому рівні боєготовності ядерної тріади, що обеспечує стратегічний баланс в мірі. Крім того, продовжимо оснащати армію і флот самим сучасним вооруженням, в тому числі основаним на технологіях іскусственного інтелекту і нових фізичних принципах. Щось Герасимова не розгледіла, може непомітно просто на цих кадрах, чи все-таки ніхто не знає, де він. Але, як бачимо, Боже, з якими обличчями вони сидять і слухають, явно інтелект на них не писав нічого, абсолютно від слова зовсім. І ще такі почервонілі або аномальні морози, звісно, на них теж сказуються, або аномальна кількість випитого за життя не могла не накласти свій відбиток. Просто, а ще відео додали, бачили, як воно їде. Воно, щоправда, у них майже все в Російській Федерації, тільки на відео і їде. А так нічого нікуди не долітає, не доїжджає, не довибухає. Як розповідають самі російські окупанти, що вони дуже радіють, що коли снаряди від КНДР, хоча б не біля них, розриваються, або дай десь в лісочок долітають. Ось така вона Росія, вся її міць і міць тих диктаторських режимів, які їй допомагають. Але ось ця вся війна, розв'язана Путіним, а всі ці погрози ядеркою, це все ж не просто так. Кужугетович Шойгу каже, що ніколи не було, і от знову Сполучені Штати Америки холоднокровно намагаються реалізувати свої амбіції на світове лідерство за рахунок нас з вами, наших життів. А вони добрі, хотіли захистити нас і себе від Сполучених Штатів Америки. Почуємо. Групіровки російських військ методично знижує бойовий потенціал ВСУ. За прошедший год потери противника превысили 215 тысяч человек и 28 тысяч единиц вооружения. Мы сохраняем стратегическую инициативу на всей линии боевого соприкосновения. Несмотря на истощение людского ресурса украинских формирований и отсутствие результатов на поле боя, Соединенные Штаты Америки хладнокровно пытаются реализовать свои амбиции на мировое лидерство за счет жизни украинцев. С подачи западных кураторов киевский режим продолжает гнать на убой своих солдат и ищет любые возможности для восполнения рядов украинской армии. Безусловно, это не изменит ситуацию на линии боевого соприкосновения, а только затянет военный конфликт. Продолжим последовательно достигать целей специальной военной операции. Цілі, які міняються, які не міняються. І це ж, виявляється, не вони на убой, так, як ми говорили з Сергієм Жирновим, експівробітником КДБ та Служби зовнішньої розвідки, відправляють і таким чином зменшують, очищують, утилізують російське суспільство. Це мета Путіна – знищити Російську Федерацію насамперед. А нас хтось відправляє на убой. І подивіться, 2 роки без 1.5 місяці повномасштабної війни. 10 років тієї війни, яку Росія почала незаконну окупацію нашого Криму, де їй там вже недовго залишилось, бо нам до Криму 60 кілометрів, а ударами по логістиці і тилах ми дістаємо в кожному куточку. В цьому вже окупанти переконалися, наші західні партнери. І весь цей час, 10 років, вони як хворі на всю голову продовжують повторювати ось цю мантру. Подивіться. І не набридає. Нічого нового написати не годні, не ладні, не спроможні, навіть не думають. Постійно захищаються від Штатів. Та в Штатах вже стільки змінювалася влада,
скільки Штати допомагали іншим країнам-союзникам. Штати нікуди не лізли, а от Росія в їхні вибори якраз навпаки. А весь цей час вони продовжують англосаксів у цьому звинувачувати. Весь цей час вони говорять про те, що на них хтось нападає, намагається захопити владу у Всесвіті. Це може, коли Гундяєв дзвонить космонавтам, йому таке там говорять, і він переадресовує. Чи Шойгу говорять шамани таке і підливають йому щось в напої. Я, ну, тяжко зрозуміти просто, як отак країна без ідеології, без якихось постулатів, без принципів, без честі і без совісті. Просто єдине, що вміє, вторгатися на територію інших держав. Звісно, це ще не всі перли, якими сьогодні відзначився Кожугетович Шойгу, так в цьому році вирішив яскраво. Він, звісно, каже, що угруповання російських військ методично знижує бойовий потенціал ЗСУ. При цьому не додає, що втрати ворога щонайменше в 5 разів більше від наших і складають до 1000 плюс в день рідко-рідко, коли там менше штурмів, коли погодні умови не дозволяють обом сторонам іти в атаки, в контратаки, вони можуть сягати 400-600, да? Але здебільшого 1000 плюс утилізованих окупантів постійно на рахунку саме Збройних сил України, а не російської окупаційної недоармії. За рік порахував, значить, наші втрати Шойгу нові. Ну, це з математикою там у всіх проблеми. Конашенков, певно, в них найкращий вчитель. То каже, що за рік втрати противника перевищили 215 тисяч жителів і 28 тисяч одиниць озброєння. Яких жителів, непонятно. Зберігають вони стратегічну ініціативу по всій лінії бойового зіткнення. Де? Не уточнив. З подачі західних кураторів, звісно, київський режим продовжує гнати на забій своїх солдатів. Це вони просто вкладають про себе все, але описують як київський терористичний режим. І нас з вами туди, звісно, записують. Звісно, каже, що допомога західна лише затягне військовий конфлікт, але вони продовжують послідовно досягати мети СВО. Ну, натхнення ми їм всьому, звісно, не бажаємо. Також Шойгу розповів, що учасники СВО, їхні долі, їхні виплати – це просто найперше, про що він думає зранку, коли просинається. Тобто, що це все має бути ухвалено та забезпечено. І розповів, що вони будуть далі виготовляти безпілотники. А що ще цікаво? Напевно, помітили, що щось не те. Планують покращувати системи ПВО. Бо, напевно, вони просто нічого ніде не збивають. Не на території Росії, не на території тимчасово окупованого Криму. Або ж збивають, але оці отрицательні, случайні, незрозумілі, випадкові сходи боєприпасів. У них там постійно неконтрольовані відбуваються, і їхнє ПВО працює проти них же. Чи то, може, бумеранг так працює? Може, то дійсно Божа кара влазить і робить свою добру справу. Але в такому випадку покращити їм, звісно, нічого не вдасться. Ну, а так, вийшов Шойгу, для чого не зрозуміло, для кого не ясно, наговорив з три короба того, що ми з вами вже чули неодноразово, просто ще раз впевнилися, що країна терорист, що виводити свої окупаційні війська вони не планують, хто б там що не нив про переговори, що жодних взагалі зупинень війни від них чекати з їхньої сторони не варто, але нічого ми самі зупинимо. Бачимо, що далі вони будуть свою оборонку розвивати, ну, просто підтвердив, що ми є представниками, тобто вони, Шойгу і Іжа, з ним терористичного режиму.